Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом отруєння дітей в Одеській обласній дитячій лікарні. Напередодні головний лікар організував зустріч з батьками постраждалих та постачальниками продуктів харчування, аби роз'яснити ситуацію. Конфлікт вдалося залагодити, проте це не означає, що винним вдасться уникнути відповідальності. П'ятеро дітей віком від 4 до 14 років отримали харчові отруєння після вживання їжі в їдальні медичного закладу, де знаходились на стаціонарному лікуванні. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Нагадаю, минулими вихідними п'ятеро дітей, які перебували на стаціонарі Одеської обласної дитячої лікарні, отруїлися неякісними продуктами харчування. У прес-службі обласного департаменту охорони здоров'я кажуть, дітей годували перетертим супом. Маленьких пацієнтів нудило усю ніч.